Як ми і прогнозували, свій вибір Олег Протасов зупинив на тих виконавцях, із якими на тренуванні награв низку атакувальних схем. Ще з перших хвилин зустрічі вивчена, господарі вирішили перенести на якісне поле стадіону «Метеор». Вже у дебюті двоходівка «Гусі Воробей» завершувалася небезпечним ударом Андрія в дальній кут. Однак м'яч пройшов повз ворота. Далі Дніпро провів масову атаку. М'яч довго метався у штрафному майданчику гостей. Та окрім двох поспіль поданих небезпечних кутових, справа далі не пішла. Першого удару до воріт Кернозенка полтавчани завдали тільки на 15-й хвилині. М'яч прямо в руки кіпера господарів надіслав Сергій Кравченко. Приблизно таким був перебіг подій на полі у перші 20 хвилин матчу. Ворскла лічену кількість разів переходила центральну лінію. Втім, і господарі, постійно володіючи м'ячем, особливих загострень і проблем супернику не створили. А за 5 хвилин по цьому вже гості втратили гарну нагоду відкрити рахунок. Та вдача була на боці дніпропетровців. Вони у свою чергу продовжували гнути нікому незрозумілу лінію атаки, що постійно впиралася у добре злагоджену оборону полтавчан. Як її розпечатувати, вкотре продемонструвала Ворскла. Стрімка контратака правим флангом ледь не закінчилася взяттям воріт. На щастя, Кернозенко був на місці. У цей відрізок поєдинку гості навіть перехопили ініціативу і якийсь час контролювали м'яч. Трибуни невдоволено засвистіли, а в бік Протасова полетіли слова різкої критики і осуду. Однак це не допомогло. Полтавчани виконали небезпечний штрафний, і Кернозенко, не ризикуючи, відбив м'яч кулаками. Під завісу першого тайму Ворскла взагалі прибрала ініціативу до своїх рук. І на авансцену подій у господарів вийшов знову ж таки Кернозенко, якому довелося попрацювати у поті чола. Дніпро огризнувся контратакою. Гусі вбив через ногу оборонця гостей. Рябий по високій траєкторії влучив у поперечину і відскочив у поле. У підсумку наша команда провела чергові сірі 45 хвилин зустрічі. Знову незрозуміло, що на полі робив Мазілу. Постійно помилявся Назаренко. З тривогою діяв захист. І лише до єдиного Кернозенка жодного запитання. Другий тайм дніпропетровці розпочали активніше. Гусєв прострілював з правого флангу, Мазілу, не дотягуючись до м'яча, зіграв рукою, за що отримав попередження. Час спливав і дедалі важко було спостерігати, як Дніпро мучиться грою. Роздратовані вболівальники почали скандувати Льопа. Тим часом гості вдалися до стрімкого контрвипаду. В лобовій атаці Кернозенко був першим на м'ячі. Його вибив невдало, однак загрозу ліквідував. Прохання трибун почув і задовольнив Протасов. Одночасно на полі з'явилися Льопа і Самодін. Росіянин ледве не першим дотиком головою до м'яча замкнув подачу з правого краю Гусєва. Таким чином Дніпро повів у рахунку. У наступні 15 хвилин поєдинок повернувся у звичне невиразне русло. Його течію порушив удар здалеку Янузі та знову надійно зіграв Кернозенко. Перед цим Олег Протасов чомусь вирішив замінити Холіка на Грицая, мабуть, бажаючи внести свіжість в обороні команди та з метою зберегти результат. Хвилювання за підсумок зустрічі значно підсилилося за друге попередження. Поле залишив Андрієнко. Щоправда, Льопа у своєму стилі, хитнувши двох опікунів, гарно цілив по діагоналі у дальній кут та, на жаль, не влучив. Ще за 7 хвилин до фінального свистка, як і в попередньому матчі тут на Метеорі, він почав надто довго встановлювати м'яч для вибивання, за що арбітр зробив йому зауваження. Дніпро відверто почав тягнути час. Злидні та й усе. Проміжок часу, що залишався до фінального свистка, прийшов у ритмі постійного хвилювання за позитивний результат. Він відбувся, і тільки це додало певну частку радісних емоцій. У всьому іншому поєдинок став копією свого попередника, коли Дніпро приймав «Зорю». До яких пір триватиме подібна вакханалія у виконанні нашої команди, відповіді, здається, не знає і Олег Протасов. Поки для нього на першому місці